Вітаю! Ефір парламентського телеканалу продовжує програма «Власний погляд». Про особливості роботи Держсільгоспінспекції та правове врегулювання цього питання ми будемо говорити в нашій студії з народним депутатом України Олегом Царьовим та Володимиром Макаром, головою Української аграрної асоціації. Здравствуйте. Я вас вітаю в нашій студії. Ви на рівні законодавчої ініціативи пропонуєте ліквідувати Державну сільгоспінспекцію. Хотілося б почути ваші аргументи на користь цієї пропозиції. Надо вернутися к істокам створення этой организации. Она была создана по инициативе Ленина, называлась «Хлебная инспекция». В ее функции входило сбор продовольствия по сельским регионам России и Советского Союза и поставку рабочих. Хочу напомнить, что на основе сельхозинспекции была создана продовольственная инспекция, которая в частности занималась таким, организовывала, была причастна к тому голоду, который у нас на Украине называют голодомор, когда собиралось продовольствие в таких объемах, что населению ничего не осталось. На сегодняшний момент эта организация осталась только на территории Украины. Ей вменили в обязанность громадное количество функций, подавляющее большинство которых совпадает с другими агентствами и организациями, которые существуют в Украине. Вот, например, регистрация сельскохозяйственной техники. Ну, понятно, что вот сегодня этим занимается сельхозинспекция. Но если регистрировать те транспортные средства, которые выезжают на дороге, трактора, комбайны, я считаю, должны регистрировать ГАИ, то сеялки и вилки просто не нужно регистрировать. Ну кому, зачем нужна эта регистрация? Если в основном у нас сегодня частный бизнес, и он следит за тем, чтобы все это работало в порядке, и услуги государства здесь не нужны. Самый большой вред, который наносит сельхозинспекция, это обязательная сертификация зерна и обязательная сертификация хранения зерна. У нас две трети хранения зерна на Украине – это частное хранение. Кроме этого, у нас есть еще госрезерв, аграрный фонд, у которого есть свои лаборатории, которые проверяют зерно, которое принимает на хранение, и проверяет, когда отдает это зерно. Кроме этого, повторную проверку должна проходить сельхозинспекция. Проверку элеваторов. Что получается? Что, как правило, сегодня это я уже говорил, частный владелец, он должен ежегодично, по действующему законодательству, ежегодично идти в госсельхозинспекцию, получать от них справочку о том, что его элеватор в порядке. Причем основным мотивом, почему я написал этот законопроект, является то, что говорят, что справочка это не бесплатная. И доходят, сумма поборов доходит до $2 с тонны, и справочку это надо брать каждый год. Тобто ви детально, досконало вивчивши це питання, прийшли до висновку, що така організація залишилася як історичний рудимент, і, власне, її повноважень не потрібно зараз дублювати. Хотілося почути ще експертну думку стосовно того, наскільки доцільно, дійсно, і наскільки логічним і ефективним буде така пропозиція народного депутата. Якщо можна, Людмила, я ще скажу самое вредное, это самое, самом большом вреде, который приносит сельхозинспекция, это обязательная сертификация зерна. У нас, когда экспортеры экспортируют зерно, они должны брать справку соответствия качества зерна. То есть сельхозинспекция должна проверить, это фураж или это зерно второго, третьего класса, и выдавать соответствующую справку. Без этой справки экспорт невозможен. И тоже говорят, что эта справка дается не бесплатно. И если бы не громадное количество обращений ко мне предприятий, которые занимаются экспортом зерна, хранением зерна, я бы, конечно же, не регистрировал этот законопроект. Но если зайти в интернет и сейчас завести госсельхозинспекцию в интернет,
к сожалению, будет громадное количество информации о том, что люди обращаются в сельхозпредприятия, что это ведомство занимается коррупцией, побором. И какой-то внятной позиции, зачем это нужно государству, до сих пор нет. Власне, дійсно, потрібно чи не потрібно нам такий державний загальний контроль за всією сферою аграрно-промислового комплексу? Ви знаєте, я думаю, що не тільки ринок, а не те, що я думаю, навіть наша держава, як показують факти, приклади минулого року, сама вже доходила до цього висновку, що це не потрібно. Як пам'ятає Олег, мабуть, що ще в липні минулого року Кабінет міністрів своєю постановою якраз скасовував те, про що щойно говорив Олег, про щорічну сертифікацію зернових складів, скасовував необхідність отримувати сертифікати якості на зерно, яке підлягає експорту з країни, залишаючи тільки те, яке купується за державні кошти. Тобто скасування торкалося тимчасово, тобто не було як на постійну основі? Ні, воно приймалося як на постійну, але дуже часто в нашій державі так буває, що виконавчий орган державної влади приймає, здавалося б, таке прекрасне рішення, яке вітав весь ринок, а законодавчий орган для чогось наприкінці року знову встановив стандарти, згідно яких ця сертифікація повернулася. Тому, чесно кажучи, на сьогоднішній момент і той закон, який зареєстрований паном Царьовим, і той законопроект, який був зареєстрований депутатом Пилипенком і Кулінічем, кожний з них, насправді, ринок вітає. Неможливо не помічати того, що на сьогоднішній день чиновники, вимагаючи кожний зайвий папірець, кожний зайвий документ, стримують розвиток України як експортера аграрної продукції на світові ринки. І це насправді так. Ми можемо, згодом зараз я назву кілька цифр, з яких напряму це витікає. Потрібно сказати, що... Тобто аграрний ринок розвивається в умовах умовностей і якихось таких зарегульованих правил. Безумовно. Тобто це не ринкові стосунки? Абсолютно. Ви знаєте, взагалі розвиток сектору АПК в кожній країні, його результативність, його продуктивність залежить від кількох факторів. Ці фактори сталі і, в принципі, вони однакові для кожної країни, в принципі, будь-якої країни. Це, перш за все, попит на продукцію АПК на світових ринках, тобто ми повинні мати ринки збуту. Друге – це погодні умови, цей сектор економіки дуже сильно прив'язаний до нього. Третє – це, звичайно ж, зусилля виробників сільськогосподарської продукції і трейдерів. І четверте – це регуляторна політика держави. От якщо у нас з першими трьома чинниками на сьогодні начебто все гаразд, то четвертий, звичайно, залишає бажати кращого. Що я маю на увазі, коли я кажу кожний зайвий папірець чи якийсь документ? Якщо говорити про експорт, допустимо, зернових, так, будь-який експортний контракт, який на сьогоднішній день укладається українським сільгоспвиробником з контрагентом за межами України, містить у собі висновок приватної, міжнародної, передвантажувальної компанії. Тобто вони роблять свою сертифікацію, беруть на аналіз, відбір насіння, зерна? Не те, що вони, це так само, як у фінансовому секторі економіки, є аудиторські міжнародні компанії, визнані у всьому світі, їх всього кілька, висновок якої достатній для того, щоб учасники ринку і держава могли приймати необхідні рішення. Точно така сама ситуація в секторі АПК. Є сюрвеєрські так звані компанії, які готують передвантажувальний висновок, що з нього витікає вартість, митна вартість продукції, яка експортується, з нього витікає якість, безпека цієї продукції. І будь-який контрагент, який купує наше, допустимо, зерно, він звертає увагу і аналізує саме цей висновок, висновок сюрвеєрської компанії, яких все теж на весь світ, у нас 4-5 компаній, загальновизнаних, авторитетних, на які вони орієнтуються. В даному випадку висновок Держсільгоспінспекції, він для чогось дублює, причому дублює тільки для власних внутрішніх цілей, і за кордоном він не вивчається, не береться до уваги тої компанії, яка купує. Тобто зараз ви стверджуєте, що, власне, за функціями Держсільгоспінспекції закріплені такі, можна сказати, напівлегальні корупційні схеми, якими вони можуть скористатися? Законом, оскільки вони закріплені законом, вони легальні, але ми зараз говоримо про те, що вони не потрібні для ринку. Вони потрібні, мабуть, для працівників інспекції, для чиновників, яким це займається. Він, я впевнений, вважається дуже важливим. Фінансові механізми. Одним із аргументів на користь своєї законодавчої ініціативи наводити – це економія державного бюджету. Що з цього питання ви можете додати? Які кошти витрачаються на функціонування і забезпечення діяльності цієї служби загалом в державі? І що ми можемо отримати додатково до бюджету? Якщо дійсно всі ці довідки беруться за кошти, відповідно до
держбюджету мали б надходити додаткові кошти. Тобто бюджет з одного боку ніби на фінансування і утримання витрачає, але з іншого витрачає, а з іншого витрачає надходження додаткові. От ці за і проти зважені. У нас є два законопроекти. Есть законопроект депутата Пилипенко, которого я поддерживаю двумя руками. Здесь там выписана процедура уменьшения коррупционности действий госсельхозинспекции, отмена обязательной сертификации зерна и обязательной сертификации хранения. И, безусловно, рынок это все поддерживает, потому что, вот судя по интернету, то приводятся такие оценки, что чиновники собирают деньги вот за вот эти вот справки в размере около миллиарда гривен. Этот миллиард гривен ведь заплатит каждый. Ведь это неофициальные гроши. Да, это неофициальные. Это в муке, это в фураже. Раз в фураже, значит в мясе. И каждый потребитель, независимо от того, богатый, бедный, может быть даже бедные платят больше, потому что они больше едят хлеба и мучных изделий. Платят этот миллиард гривен. Это в цене. Не говоря о том, что вот отличие наших законопроектов, я предлагаю полностью убрать сельхозинспекцию. Те функции из 50 функций, которые существуют, там ну, нормальных 5-6, можно передать, есть дублирующие органы, и тем самым еще и сэкономить для бюджета. А содержание вот этих 5000 чиновников обходится бюджету более 300 миллионов, по 350 миллионов денег. Это очень большие деньги. Это деньги, которые, это, например, это все медикаменты, которые скорой помощи используют в течение года. Ведь у нас какая большая проблема, когда человек умирает, ему говорят, а мы не можем ничего сделать, у нас кончились медикаменты. Это 350 миллионов, это очень большие деньги. Еще треба звернути, давайте звернемо увагу, на що вони витрачаються. Тобто вони витрачаються фактично, український платник на податків платить кошти за те, щоб інспекція перевірила фуражне зерно, яке, приміром, експортується Україною в Єгипет, там, де, для корму корів, і економить при цьому на ліках для себе. Тобто, чи є в цьому логіка? Якщо говорити, наскільки ви прораховували всі фінансові зиски від того, якщо зникне Держсільгоспінспекція, що з'явиться, невже буде більш вільним ринок України, чи в принципі, що зміниться зрештою? Знаєте, насправді, от перейдуть функціональні особливості до інших органів. Власне, всі ті ж самі контрольні функції за ними залишаються. Практично всі дійсно повноваження, до речі, згідно програми дій, яка затверджена президентом на Національний план дій на 2013 рік, вона теж передбачає передачу цілого ряду повноважень, які фактично просто дублюються. Вони і так здійснюються, не те, що вони передаються, вони здійснюються іншими органами. Для прикладу, можемо взяти такі основні з них, що виконується там Держсільгоспінспекція, здійснює нагляд за додержанням законодавства з охорони праці. У нас є центральний орган виконавчої ради, який цим займається. Здійснює нагляд за додержанням вимог стандартів, пов'язаних з безпечністю сільськогосподарської продукції. Ви вважаєте, що ці повноваження, власне, більш формальні? Цим займається фітосанітарна служба теж. Якістю вона теж, я думаю, успішно змогла би займатися. Причому як контролю якості для внутрішніх потреб. Я переконаний, що це потрібно здійснювати там, де держава за державні кошти закупляє продукцію сільськогосподарську. Тому що це йдеться якраз про якість тієї продукції, яка буде реалізовуватись громадянам України. Якщо якась продукція експортується, для чого ми перевіряємо за державні кошти цю продукцію? Тим більше, що основним документом в даному випадку при експорті є висновок сіроварської компанії. Власне, якщо говорити про дерегуляцію української економіки, цей законопроект буде ще одним таким вагомим аргументом в дерегулюванні економіки, зокрема і в аграрної промисловій сфері. Тобто зникне певний момент якоїсь або елемент дозвільної системи. Я правильно розумію? Да, мы убираем ненужное звено, которое обходится дорого налогоплательщикам и обходится дорого потребителям сельхозпродукции, потому что в конечном итоге все эти коррупционные деньги все равно находятся в цене продукции. Я хочу сказать, что Украина последняя из стран в Советском Союзе при развале... Вы вивчали досвід інших країн? При развале Советского Союза во всех республиках оставались аналоги хлебных инспекций. В Казахстане убрали в первую очередь, в России убрали в 2004 году после многочисленных жалоб предпринимателей. В рамках административной реформы была убрана эта инфекция, полностью ликвидирована, и
Ми бачимо, що Росія обходить нас сьогодні на внутрішніх ринках при експорті сільської продукції. Власне, дійсно, якщо такий шкідливий механізм ще таки існував в Україні, ну, принаймні, я зараз, можливо, не маю права так стверджувати, так стверджуєте ви. Чому до цього питання так довго не поверталися, не підходили? Є якісь у вас, можливо, ви як в цій сфері працюєте, можливо, є своє бачення? Це було комусь зручно, вигідно, потрібно? Чи дійсно цей механізм якусь користь для України? Ну, ви знаєте, ну, я вже, як я вже зазначав, це не зовсім так, що не підходили. Знову ж таки, той же Кабінет були спроби, міністрів запроваджував своєю постановою дерегулювати в цій частині ринок. Тому що він повинен, ринок насправді достатньо гармонійно розвивається. Чим менше державний можновладець намагається контролювати якийсь сектор економіки, тим краще він регулюється за правилами, за законами ринкової економіки. Тому тут абсолютно все логічно і просто. Ми повинні, до речі, з вами не забувати, що сектор АПК, український сектор АПК, на сьогоднішній день є другим за обсягом експорту продукції на світові ринки після металургії. Другий за експортом, якщо я не помиляюся, близько 16 мільярдів доларів надходжень. Ну, власне, це основа української економіки, це загальновідомий факт. І ми не можемо не погоджуватися з тим. І в умовах, коли попит на іншу українську продукцію падає, окрім як металомашинобудування там і продукція сектору АПК, ми повинні знімати максимально всі якісь додаткові перепони. Та перепони на тому, що ми повинні дати можливість цьому сектору розвиватися, щоб він наповнював нашу економіку необхідним, в тому числі і валютою. Вот посмотрите, вот я распечатал из интернета, это вот статьи сельхозпроизводителей, где они жалуются на поборы сельхозинспекции. Это просто массовые жалобы. И я очень рад, что и правительство, и президент, в принципе, осознали эту проблему. И я уже после регистрации моего законопроекта, я думаю, что это никак не связано, просто идея носится в воздухе, была напечатана программа стратегическая президента, где он указывает о том, что дублирующие функции сельхозинспекции надо убрать и решить вопрос с обязательной сертификацией зерна. Мне вот, вот на днях прошло заседание комитета по экономическим реформам, где Акимова сообщила о том, что президент планирует внести в Верховную Раду еще два закона. Они касаются устранения дублирующих функций контролирующих органов и дальнейшего сокращения количества разрешительных документов. И здесь же, как пример, Виктор Федорович принес, как пример дублирования контролирующих функций, привел госсельхозинспекцию. Тобто завдання на рівні загальнодержавних планів уже є, таке ставиться завдання. Да. Которое, цитирую, которое проводит проверки в области техногенной, пожарной, экологической безопасности, а также радиационного контроля. Следующая цитата. Одной из показательной является ситуация с государственной сельскохозяйственной инспекцией, которая нашла в себе силы и время проводить проверки в сферах техногенной, пожарной, экологической безопасности, это сказал президент. После этого он поднял министра Николая Присяжнюка и спросил, что это за инспекция такая, которая радиационным контролем занимается. Это вот события буквально, да, это события буквально двухдневной давности. И я очень рад, что и в стратегических задачах, которые написал президент, и о том, что он знает лично эту проблему. И я после того, как зарегистрировал законопроект, ко мне обращались и мои коллеги-депутаты, и Ассоциация сельхозпроизводителей. Ну, правда, с неким двояким чувством. Они вот рады, с одной стороны, что наконец-то такой законопроект зарегистрирован, с другой стороны, они с некоторым недоверием. Неужели все-таки мы уберем этот рудимент? Неужели мы все-таки нам хватит сил все вместе для того, чтобы разобраться с таким постыдным явлением? Тобто перспектива цього документа є і досить таки велика. Хочу завірити в це зараз. Слово за парламентом. Я ще хотів доповнити, Олег, щоб ми розуміли, наскільки, от ви кажете, наскільки широкий спектр. Є прямо такі дуже цікаві повноваження, от інспекції, контроль забезпекує дорожнього руху. Мені здається, МВС прекрасно з цим могло б впоратись. Або здійснення перевірок закладів підготовки і кваліфікації трактористів-машиністів. Ну, нехай той же самий МВС, чи я не знаю, там, Міністерство освіти, але змогло би з цим, я думаю, впоратись. Чи проведення лабораторних аналізів, яким займається екологічна інспекція і так далі. Тобто є просто речі, які, ну, не зрозуміло, для чого дублюються ці інспекції. Добре, я так зрозуміла, хаосу не
виникне, навпаки, з'явиться система в цій сфері. Дякую вам за участь у нашій програмі. Народний депутат України Олег Царьов та Володимир Макар, голова Української аграрної асоціації, були гостями нашої студії. Я вам дякую за те, що завітали до нас. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре. Спасибо.